кожна витріск, як небуттям укрився суходіл. Ти ще на кінчику пера возносишся ввись, а вже пора, давно пора. Щирості, як кат, оговтаних бажань, переминай за гранню грань, чекаючи розплат за те, що марнував свій вік. Над міру неба прах, що був люди. Помолюсь, і вдруге помолюсь, і втретє помолюсь, і в смерті, в смерть землею поріднюсь. Як жертва щирості, за те, що марнував свій вік. Над міру неба прах, що був людині чоловік, і друг, і брат, і враг. Третє помолюсь, і в смерті, в смерть землею порідню. Коли я один однісінький серед зелених снігів Приуралля, коли в казармі порожньо серед ліжок і пірамід, коли я стовбичу на цьому днювальному місточку, самотній на обидві земні півкулі, як холодна колодочка караульного ножа, коли ти така далека-далека, така миттєва, отойбічна, майже як спалах, вихоплений з ракетниці, швидко згасаєш на спиртовому полум'ї синюватого, майже непомітного уральського морозу, заклинаю, немов клинок. Віддалена від мене на 734 дні, на 734 здрастуй, скажи, що ти мене любиш. Тільки скажи «люблю», одне єдине, кругле, вологе, соковите, як плід біля вишневої кісточки, червоне слово. Я почую тебе, я радісно посміхнуся тобі, нехай навіть засіпається моє підборіддя, враз розм'яку, як губи доброго притомленого коня. Скажи тільки одне слово, я нікому його не показуватиму. Коли ж до казарми повернуть друзі, я заховаю це слово аж під кадиком, я, пустивши голову, розглядатиму набряклу колодочку караульного ножа. Кажуть, коли народ знесламлений і зовсім підупалий, то його може врятувати лише офіра, принесена на вівтар. Я думаю, це був той час. І принесена офіра – важлива тоді, коли, як каже Леся Українка, людина знає, куди і задля чого вона йде. Коли вона захищає свій народ грудьми, незважаючи на безліч людей навколо, котрі хочуть урвати собі якісь привілеї на цьому сумному маскараді, проковтнути, заробити щось особисто для себе, навіть тоді,
коли мученик іде на хрест. Отже, з Ісусом була, власне, така ситуація. І ми повинні чесно визначити цю ситуацію. Інакше ми не зрозуміємо, чому поет, який ніколи не був політиком, ніколи не збирався вступати в політичну боротьбу, поет, котрий був послідовником і учнем Рільке, поет-містик, що, можливо, був найбільш духовним поетом серед усіх поетів України ХХ століття, обрав собі дорогу, на якій страчують, як політичного повстанця. Чому він не міг зійти з цієї дороги і чому інші не могли стати на цю дорогу? Це питання надзвичайно важливе тому, що воно актуальне і сьогодні, і буде актуальне завжди, в усі часи. Кожна історична драма завжди буде мати свого Христа, свого Юду, свого Пілата, який умиває руки, своїх апостолів, які перелякано відступають, а потім упам'ятовуються і підіймають учення свого вчителя. Кожна драма відбувається саме так, і вона безкінечна. Так сказав про Василя Стуса, який народився 6 січня 38-го року, Євген Сверстюк, президент пен-клубу в Україні, відомий літературознавець, редактор газети «Наша віра», на запитання радіожурналіста і ведучої Лесі Вороніної. Чи офіра, яку приніс Стус, не була марною? Коли згубила тебе любов, і перед очима лише асфальт, і під ногами одні щурі, зведи но очі, поглянь вгорі. Над нами небо, над нами небо, над нами небо, небо, небо. Коли тобі виливає день, нові помилки старих ідей, коли тебе огортає ніч, по хмурим чадом згорілий світ, згадай, ну хто тобі шле до ніг, зні мої пустки античний сніг, згадай, ну ти ще не зовсім звір, зведи на очі до божих зір, над нами небо. Віра в себе так омивається полог сірий. Я вже нічого не хочу, тільки в тебе вселити краплину віри. Я вже нічого не хочу, тільки кожного ранку бачити небо, бачити вранці, як сходить сонце, знати про те, що є хтось понад нами, над нами небо. Станіслава Чернілевського, поета, сценариста, кінорежисера, автора фільму «Присвітлої дороги. Свічка чорна». Перше знайомство відбулося в Польщі, здається, наприкінці 88-го року. Там мені показали український студентський журнал «Зустрічі», де було вміщено добірку поезії Стуса та велике інтерв'ю про нього з Михайлиною Коцюбинською. Я прочитав ті вірші і раптом зрозумів, що відкрив для себе колосального поета, зовсім не схожого ні на кого. Навіть тоді читати поспіль усі твори було важко. Така густа, така насичена ця поетична матерія.
З'явилося відчуття, що все те, чим жив дотепер, мов би випорожніло, що жив не я, висловлюючись його словами, і зараз живу не я. Стало прикро, що мене обминув цей світ, людський і поетичний. Тим паче, що у колі моїх колег і друзів були люди, які знали про нього, які читали його вірші. Подумалося, це могло би бути моєю долею, так чи інакше. Ми приміряємо себе до людей, чиє життя склалось цілісно, чия поведінка творча невіддільна від поведінки життєвої. Дума сковороди. Блакитний світ, як блекота, блакитний світ з вечірні, і тільки той, і тільки та, і тільки те, що вірне. Чи їми їм віри, чи не їми, вони живуть, як п'ють, живуть самі і ждуть самі, самі себе кують. А все те, хто ти, що ти сам, а все те, ким би стати, однаково, філософом чи дотари пастирем. Однаковісінько, пусте, живеш і жий, і доста, коли ти сам собі ростеш, і сам себе не простиш, бо є і небо угорі, і зорі є вечірні, і є поріг, низький як гріх, тобі єдино вірний. З вітального листа до Михайлини Коцюбинської, датованого 24 грудня 74 року. Мені шкода, що я позбавлений дару писати мадригали, як зрештою і слухати. Проте на порозі нового року шкодую, що мені того бракне. Отже, зустрічаю його без ялинки, але з Антоничем. А там святочні кличання, що так нагадують лорківські декори циганського романсеру. Хочу пірнути в його світ. Може, що з того й вийде? Хоч по правді кажучи, навіщо псувати собі настрій, коли досить того, що гортай книгу і читай, не виводячи поета на чисту воду. А власне, що з того вийде, тільки спроба збагнути поета, його світ, а потім продемонструвати, що я збагнув. Від тієї демонстрації і всі невесели, як тяжко стає писати листи. Ще горді славутові кручі, ще синьої річки збуруне на гладь, та вже проминув тебе птахом летючим твій час, твій останній попереду падь. Сонце високе, ще небо глибоке, ще серце замало, грудей не пірве, урвались, подались прекрасні мороки, і щось тебе кличе, і щось тебе зве. Слонився без окрай чужини, і в жалощах нигне зелений розмай. Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно, навіки прощай. Розкрилені висі твої пронеслися попереду прірва, і ока не мруж, ти бачиш розхрестя дороги, молися, бо ще ти не воїн, і ще ти не муж. Паровози і аероплани видовжують.
склонився без окра й чужини, і в жалощах никне зелений розмай. Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно навіки. Прощай. Навіки. Спогад Івана Костирі про Василя Стуса у Горлівці, коли той почав викладати українську мову і літературу у школі номер 23. Що Василь Стус не тільки незвичайний поет, а й виняткова особистість, мені стало зрозумілим ще з першої нашої зустрічі на заняттях у Горлівському літературному об'єднанні при міській газеті «Кочегарка» наприкінці 61-го року. Добре пам'ятаю його появу на тому засіданні початкуючих літераторів. Високий, стрункий, чорнявий, з немовби засмаглим, мужнім обличчям, чорними очима під густими чорними бровами. Небагатослівний, делікатний у поводженні, з м'якою усмішкою, через що видавався несміливим. Мене вразили його очі, а радше їхній чіпкий погляд. Він проникав у тебе, немов заздалегідь угадував твої думки і те, що ти збирався сказати. Проте дружньо, довірливо і тим самим підштовхував до відвертості. Судження Василя були оригінальні, високого професійного рівня, якщо це стосувалося літератури. Це потім усі ми, його знайомі і друзі, товариші по боротьбі за справедливість і права людини, однодумці і ті, хто відбував з ним довгі роки у таборах суворого режиму та на засланні, зрозуміли і переконалися, що у Василя Стуса завдяки високому духу була натура, неначе кремінь. Коли ти спробуєш себе перервати, а я спробую перервати себе, жодному з нас не вдасться бути одночасно собою і кимось іншим. Як колоті рани ми прагнемо вигоїти, але рани були раніше нанесені, тож зустрічаємось разом, ми тільки гамуємо вічний біль. Але рани були раніше нанесені. Ми лиш пробуємо доростати до себе одвічний егоїзм людського серця. А подвоїтись ніхто з нас не може. Нас двоє, завше двоє. Двоє егоїстів, людей, що запраглі кохання псалтиря вінчають червоний гребінь плоті дешевою мішурою з універмагу. Перериватись ніхто не може з нас. Перериватись не завжди можна. І коли проминає час крику, лишається туга німого за словом, туга каліки за ампутованими кінцівками. Перериватись ніхто не може з нас. Хіба у житті нам бракує ран, коли нас облишає вічний біль, ми, нахиляючись над собою, прозріваємо в полисках синю вічність. Євген Сверстюк. Перед тінню мученика світ смирніє. Тінь даленіє, знайомі риси розплітаються, і на їхньому місці згущуються образи вселенського страждання, що нас єднає на гіркій землі. Але коли мученик поет, то відчуження і перехід його у світ символів відбувається не так просто. Кожен твір його пульсує, як свіжа рана. Його пристрасть, його порив, його цнота живуть у слові і відлунюють у серці читача, котрий шукає не так святості, як живого сліду, гідного людського діяння в нелюдських умовах, за яких гріх порядності чи то словом, чи ділом вважали за злочин. Сказитись можна, як то будь з собою. Звідси драма Василя Стуса. З його моральним максималізмом він міг бути тільки собою. Але як бути собою на таких слизьких дорогах? За своєю натурою і за своєю освітою Василь Стус був далеко не тією вузькою людиною, що ятрить у собі національні болі і потихеньку шукає винуватців серед сусідів.
Його інтереси, тематика розмов, лектура, творчість перекладна й оригінальна. Все це дає найкраще свідчення про горизонти викинутого за борт ще одного з нікому не потрібних поетів. Мало сказати, що він почувався вільно у світовій культурі. Світ культури був єдиним світом, у якому він жив повним життям. В програмі «Вечір на князя Романа» з нагоди дня народження великого поета Василя Стуса прозвучали спогади Євгена Сверстюка, Михайлини Коцюбинської, Станіслава Чернілевського, пісні «Сестер Тельнюк» на слова Василя Стуса та вірші у авторському виконанні самого поета. Унікальних записах, здійснених у домашніх умовах, але в яких ми можемо почути авторські акценти і інтонації. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка. Ні на що не нарікай з печалю, рідне і кохане, все мене, все прийми. Що заховалося задалю, не поверне більше, не верне, не поверне більше, не верне, не верне. В часових і тембрах.